вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. В студії працює Наталя Приходько. Сьогодні вже вівторок, 6 грудня. Отже, ми розпочинаємо. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні День Збройних сил України. Армійці вітають і посадовці, і пересічні громадяни. Новини села, проблеми та перспективи виноградарства на Миколаївщині. Подробиці далі у випуску. Підбиття підсумків відеоконкурсу «Скажи наркотикам ні». Хто став переможцем, знають наші кореспонденти. «Добрі серця 2016» вже втретє обласний фестиваль волонтерів визначає найкращих. Отже, неспокійно на сході країни. Попри те, що ситуація в зоні проведення АТО залишається під контролем українських збройних сил, ворог продовжує порушувати мінські домовленості та обстрілювати позиції українських військових. Далі – пряма мова. Минулої доби російські окупаційні війська 30 разів обстріляли наші позиції. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів обстрілювали Широкине, Красногорівку, Славне, Гнутове, Мар'їнку, Талаківку, Павлопіль, Новогригорівку. По Широкиному вогонь вів танк. На Луганському напрямку окупанти з гранатометів різних систем вели вогонь в районі Станиці Луганської. А на Донецькому напрямку по наших позиціях поблизу Авдіївки та Луганського окупанти стріляли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. І попри складну та небезпечну ситуацію на сході України, президент України Петро Порошенко завітав на опорний пункт на передовій і привітав воїнів із річницею заснування Збройних сил України. Зустріч відбулася всього в 1 кілометрі від Горлівки. Голова держави поспілкувався з військовослужбовцями та привітав їх із 25-ю річницею Збройних сил України. Я горжусь разом з усім українським народом такими Збройними силами. Мені приємно, що армії сьогодні народ довіряє так само, як і церкві. Мені приємно, що за ці 2 роки ми пройшли дистанцію, коли добровольці трималися лише силою волонтерів, до армії, яка на сьогоднішній день складає гордість держави. На зустрічі були присутні і ті, хто надає медичну допомогу та рятує життя українським військовим, витягує з поля бою поранених, доставляє медикаменти. Я тут для того, щоб перше привітати вас з Днем волонтера, святом вас. Друге, подякувати за ту велику роботу, яку ви робите. Також, як військовослужбовці, так і волонтери отримали нагороди особисто від Петра Порошенко. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 6 грудня, День Збройних сил України. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вручив нагороди військовим за сумлінне виконання обов'язку та з нагоди відзначення 25-річчя Збройних сил України. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. У центральному будинку офіцерів відбулись урочистості з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України. У заході взяв участь прем'єр-міністр України. Наш український воїн в самі важкі хвилини, не дивлячись ні на що, став на захист нашої рідної країни. Я хочу сьогодні подякувати кожному українському воїну, кожному військовому, який показує приклад для сучасних поколінь і закладає міцні основи патріотизму для поколінь прийдешніх. Я глибоко вірю у те, що над нашою країною буде встановлений мир. Володимир Гройсман вручив нагороди за сумлінне виконання військового обов'язку та з нагоди професійного свята. Нагородити цінним подарунком Гаврілова Тимофія Анатолійовича, командира взводу роти снайперів 81-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. Коваль Тетяну Олександрівну, фельдшера медичного пункту 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Урочистості до 25-ї річниці Збройних сил України завершилися святковим концертом. Моє ім'я Батьківщина, моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Євген Солодовнік, військове телебачення. З професійним святом українських військовослужбовців вітали і школярі. З цієї нагоди Миколаївська загальноосвітня школа номер 45 влаштувала для учнів змагання «Номохлопці». Змагаються у конкурсі команда школи «Спецназ» та команда «Моряки» військової частини А-31-63. Завдяки таким сутичкам викладачі виховують у майбутніх захисників патріотичний дух. Військові власним прикладом показують школярам, що таке бути захисником батьківщини та яку для цього потрібно мати фізичну підготовку. Особлива роль в цьому, що спочатку це виховується бойовий дух. Це, як кажуть, результат нашого навчання юнаків, результат перевірки знань, вмінь, навичків, які вони придбали під час занять, під час гурткової роботи. Змагаються команди у кількох категоріях, серед яких презентація команди, підтягування на перекладині, стрибки у довжину з місця, командирський бій, ривок та жимгірі 16 кг, перетягування канату та спередження магазину. Я вважаю, що це важливо для нас, тому що ми повинні дивитися і любуватися на людей, які служать предано родині, і брати з них примір. Буря емоцій і впечатлень. Я дуже жажду побідити, у нас дуже складний суперник. Тому я тільки хочу і сподіваюся на те, що ми виграємо, витягнемо все-таки. Школа не забуває і про дівчат, адже якщо є бажання та патріотичний дух, вони також мають змогу захищати країну. Кожного 8 березня для них влаштовується змагання «Нума дівчата». Актуально в наші дні. Тому дітей, які будущі воїни, будущі захисники України, повинні хоча б мати представлення, я вже не говорю про те, що чітку підготовку і так далі. В рамках этого мы подготавливаем детей, во-первых, проводя эти соревнования или игры, мы ознакомливаем детей, что их ждет. Змагання було досить напружені. Спочатку команди зрівняли рахунок, і журі вирішило провести додатковий тур комбінованого естафету. Таким чином, з результатом 17-14 перемогла команда школи. Учні хваляться, що перемагають військових вже не вперше. Хоча, може, ті й піддаються. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Творчі колективи Миколаївщини привітали військовослужбовців українською патріотичною піснею. З нагоди Дня Збройних сил України у міському будинку учителя відбувся фестиваль «Червона калина». У 25-ту річницю Збройних сил України переможці 20-го конкурсу української патріотичної пісні «Червона калина» привітали військовослужбовців з їх професійним святом. Цього року у конкурсі брали участь понад 400 виконавців із області та міста. До репертуару конкурсної програми війшли і нові, і старовинні пісні. Організатором заходу виступила Миколаївська обласна організація народного руху, а саме її голова, який у цьому конкурсі є головою оргкомітету і журі. Дух патріотичний з кожним роком в Україні зростає. Я сподіваюся, що цей патріотичний порив допоможе українцям будувати їхню рідну Україну. Такі патріотичні конкурси, вони сприяють тому, що діти проникаються любов'ю до своєї країни. Переможців конкурсу сьогодні нагороджували іменними дипломами, а у якості призів учасники отримали збірки патріотичних пісень. Гаму позитивних емоцій та почуттів сповнювали нагороджених. Номінація «Перше місце» за патріотичну пісню «Гей на горі на Маківці». Там співається і про нашу сотню, і кличе нас, щоб наші герої захищали нашу Україну. В мене дуже гарний настрій, я прокинулась і одразу захотіла на сцену. Ми зайняли друге дуета місце та перше місце. Думаємо брати участь в наступному році. Ми виконували пісню «Вишиванка». Ми працювали над піснею не так довго, адже ми закінчили музичну школу і нам не було важко працювати в двоголосі, строїти. А пісню нам порадив наш музичний керівник. Була присутня гордість, що ми виступаємо перед тими людьми, які нас захищають. Військовослужбовцям організатори гала-концерту подарували підбірку книг на патріотичну тематику. Ми багато зробили для того, щоб ми гордо говорили, що Збройні сили є, вони відбулися, і вони сьогодні захищають цілісність нашої держави. Патріотична пісня звучить, вона звучить не тільки в цьому закладі, вона звучить і на передовій, і у всіх гарячих точках, де відбуваються, де несуть службу наші військові.
Українська патріотична пісня сприяє формуванню наших юних земляків національної гідності та любові до батьківщини. І не дарма гала-концерт цього року відбувся саме сьогодні, адже ніщо так не єднає українців, як пісня. І саме у пісні відображається щира відкрита українська душа. Олена Спірюгова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Площі виноградників у нашій області складають близько 6 тисяч гектарів. Для порівняння, на сусідній Одещині майже в 10 разів більше, понад 50 тисяч гектарів. Проблеми та перспективи виноградарства на Миколаївщині обговорили сьогодні учасники науково-практичного семінару, що зібрав представників малого та середнього аграрного бізнесу та науковців. Докладніше далі Федір Бондар. Організував захід благодійний фонд «Ласка», який є партнером українського проєкту «Бізнес-розвитку плодовочівництва», що реалізується в південних областях України за кошти уряду Канади і деяких місцевих компаній. Основними спікерами стали представники Національного наукового центру, Інститут виноградарства і виноробства імені Василя Єгоровича Таїрова, котрі презентували розроблену ними на прохання Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації регіональну програму розвитку виноградарства і виноробства у нашій області на термін до 2025 року. Це може стати особливо корисним, враховуючи загально несприятливі для аграріїв умови в Україні. Ну, первых, отсутствие кредитов таких приемлемых для производителя. Налоговое бремя непосильное для мелких, особенно и средних производителей. Значит, высокая стоимость ресурсов энергетических в основном. Вот это вот тормозит развитие виноградарства и виноделия. Дело в том, что это очень высокозатратная отрасль, и надо очень много вложить на первом этапе, и не все могут это осилить. Поэтому нужна помощь государства. Да, дійсно існує проблема. Останні роки відсутня державна підтримка. У нас, наприклад, на сьогодні кредиторська заборгованість на відновлення багаторічних насаджень складає більше 12 мільйонів гривень. В наступному бюджеті, проєкті бюджету, передбачена державна підтримка. Ну, як ви розумієте, у проєкті бюджету це ще не то, що приймуть на самому, ну, в кінечному варіанті. Тому, ну, маємо надію, що така підтримка держави буде. Фінансово-кредитна підтримка для виноградарства особливо важлива, адже ця справа не лише вимагає значних капіталовкладень, але й не одразу дозволяє отримати прибуток. Лише у виняткових випадках, наприклад, за умови додаткового підживлення ґрунту і лози, можна отримати гідний врожай на другий рік. Здебільшого потрібно більше часу, і тоді результат буде відчутний. Щоб всі розуміли, один гектар ствола винограда заміняє 15 гектарів, а то й 20 гектарів пашні зернових. Тобто, маючи менше кількість землі, ти отримуєш на менше кількості землі таку ж саму прибуль. А вирішенню нагальних проблем виноградарів Миколаївщини могло б посприяти їх об'єднання в єдину фахову структуру. Це дуже серйозний питання. Об'єднання, може бути, прийдеться об'єднатися в клуб. Может быть, кто-то захочет в кооперативы объединиться. Это очень важный вопрос. В клубе, допустим, мы бы чаще собирались, решали какие-то вопросы, допустим, вопросы поездок на другие районы, допустим, в Запорожье. Там очень много виноградарей, очень много селекционеров. Докладніше про семінар та актуальні для виноградарів питання поговоримо в одному з найближчих випусків програми «Південні лани». Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Судове засідання у справі голови кредитної спілки «Флагман» відкладається. Про це повідомляє прес-служба Центрального районного суду міста Миколаєва. Судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням голови правління кредитної спілки «Флагман» Наталі Копецької, заплановане на 7 грудня 2016 року, відкладається. Підстава – знаходження членів колегії суддів Володимира Алінікова та Світлани Скрипченко, які беруть участь у розгляді вищезазначеної справи в нарадчій кімнаті по іншому кримінальному провадженню. Наступне засідання за обвинуваченням голови правління кредитної спілки «Флагман» Наталі Копецької відбудеться у середу 21 грудня 2016 року о 10 годині в обласному палаці культури Головного управління Нацполіції Миколаївської області за адресою місто Миколаїв, вулиця Велика Морська, 58. Початок реєстрації потерпілих о 9 годині ранку.
В Україні відзначається правовий тиждень, присвячений прийняттю загальної декларації прав людини. Ліга студентів Асоціації правників України розпочала його з конференції у досить незвичному форматі «Печа-Куча». «Печа-Куча» – це формат конференції, представлений у вигляді короткої презентації. Доповідач повинен обмежитись лише 20 слайдами, на кожне відводиться 20 секунд. Таким чином, доповідь триває не довше 6 хвилин і в ній викладається лише суть теми, без зайвої інформації. Формат цієї зустрічі дозволяє просто висловлювати свої думки, просто почути один одного, не приймати ніяких рішень, резолюцій. Це якраз і говорить про демократичні відносини, це якраз і говорить про розвиток відносин між студентами і між різними соціальними інститутами Миколаївської області. Для своєї конференції студенти визначили 6 актуальних та спірних тем – справедливий суд, порушення прав людини у кримінальному провадженні на підставі рішення Євросуду, вживання та розповсюдження наркотиків, торгівля людьми, 4 покоління прав людини та запровадження ювенальної юстиції. Виникають суперечливі питання з точки зору правового сектору та з точки зору моральності. Тобто навіть як ювенальна юстиція, вона є з одного точку ефективною і в правовій сфері, проте виникає певні моральні аспекти, оскільки права дитини вони є дуже специфічними. Також студенти-правники запросили школярів та досвідчених юристів, аби разом з ними детальніше обговорити теми конференції. По ходу сотрудничества з даними учреждениями. Ми вирішили, що саме формат «Печа-Куча» буде цікавим для студентів і учнів. Для студентської ліги Асоціації правників «Печа-Куча» стала відправною точкою на правовому тижні. Далі студенти планують провести інтелектуальну гру «Щоде коли» та форум-театр. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Хто найактивніше бореться з наркотиками? Правильно, студенти. В Університеті Україна відбулось нагородження переможців відеоконкурсу «Скажи наркотикам ні». Організаторами цього конкурсу виступили «Мікс Файт Промоушен» та народний депутат України Артем Ілюк. Ми почали акцію масштабну городську, називається «Стоп Дракс МК». Тобто це молодь за здоровий образ життя, молодь проти наркотиків. Нас в цьому підтримав народний депутат України Артем Ілюк, і ми спільно з ним розіграємо 10 тисяч гривень за найкращий відеоролик, який націлений на тему «Молодь проти наркотиків». Студенти та учні миколаївських навчальних закладів подали 12 робіт. Проте сюжети та ідеї були настільки реалістичні і переконливі, що журі довго обирало переможців. Третє місце посів єдиний претендент, який взяв участь окремо у конкурсі від закладу, де навчається – Андрій Маторов. Друге місце – за аграрним університетом. Ну а перше місце здобули студенти Університету Україна. Всегда актуально, актуально всегда то, что имеет проблему. Естественно, нужно создавать такие проекты, нужно, чтобы молодежь интересовалась этим, нужно, чтобы развивать креативность наших студентов, чтобы, когда развивается креативность, ты сам понимаешь, в чем проблема на самом деле. Як розповіла команда переможців, вони довго працювали над сюжетом, опрацьовуючи кожну деталь, адже це був не фільм, а мультфільм. Потому что это ролик, который направлен на большую часть аудиторию, как и детей, подростков, которые в это время начинают принимать. И, конечно же, хотелось, чтобы наш Николаев был более здоровый и меньше детей губило свое здоровье. Когда узнали, что мы победили, у нас была единственная реакция – это ступор. Просто ступор. Мы не знали, прыгать от радости или просто сидеть, не знали, что делать. Команда переможців також зняла фільм про фільм. Розповіли, як створювалася стрічка. Директор університету каже, від мультфільму у захваті і до останнього не знала, що її студенти брали участь у конкурсі. Ну, якщо говорити по-студентськи, я виразила це на Фейсбуці таким словом «Вау!». Просто дійсно молодчаги. На мій погляд, це доволі серйозна мета – це нести в освітнє, молодіжне, не тільки освітнє, молодіжне середовище ті цілі, які сьогодні хвилюють всіх батьків. Це, в першу чергу, боротьба проти наркотиків. За друге та третє місце учасникам вручили абонементи до спортивного залу, аби вони і надалі підтримували своє здоров'я в тонусі. За перше місце вручили сертифікат на 10 тисяч гривень та іменну грамоту. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом у Миколаєві фестиваль «Добрі серця» зібрав усіх небайдужих містян. З нагоди Міжнародного дня волонтера вітали представників благодійних організацій та дякувала їм за роботу. Фестиваль «Добрі серця» – це третій обласний фестиваль волонтерів. Його мета – об'єднати усі молодіжні ініціативи року, що минає. Захід відбувся за підтримки управління з питань молоді та туризму обласної державної адміністрації. Задача молоді – підготувати такі проекти, які на сьогоднішній день є позитивними для Миколаївської області і приносять підтримку для населення та формування іміджу Миколаївщини. Серед присутніх, як і учасники студентського волонтерського руху, так і представники різних благодійних організацій. Переможців визначали у різних номінаціях, зокрема IT-технології, медіапростір, підприємництво. Вважаю, що волонтерство – це призвання. Ти відчуваєш, що повинен допомогти людям, ти відчуваєш, що це твоє, ти відчуваєш, коли допомагаєш іншим, праздник і радість. І я вважаю, що це головне. Я осознал, что когда что-то появляется, нужно протянуть и дать возможность тем людям, кто эту возможность использует, и потом чего-то достигнет, чтобы также помогать. Вот для меня волонтерство. За останні роки все більше до волонтерства залучають і дітлахів. Це створення малюнків, листівок, привітань для бійців АТО. Саме це сприяє вихованню у підростаючого покоління почуття милосердя та взаємодопомоги. Це в учнях виховує взаємопорозуміння, виховує товариські якості, виховує почуття національної і патріотичної гідності в нашій державі. Щоб це проходило, перш за все, через їхній розум, через їхні серця, через їхні почуття. Участь молоді в волонтерському русі дає змогу зробити особистий внесок у розв'язання соціальних проблем та головне, на думку студентів, самореалізуватися. За даними Організації Об'єднаних Націй, у світі нараховується близько 140 мільйонів волонтерів. Волонтер – це той, який може серцем відчути, коли потрібна допомога тим, хто в цьому дуже-дуже нуждається. На Україні це стало останні 3 роки, найактуальніше, тому що люди відкрили свої серця, відкрили свої душі, щоб подарувати тепло і добро. Наталя Приходько, Олена Спірігова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколай про тебе не забуде. Щорічна благодійна акція, яка була розпочата у Львові 15 років тому і проводиться в багатьох містах України, стартує від сьогодні в Миколаєві. Її завдання – зібрати та роздати подарунки тим діткам, які цього найбільше потребують. Ініціатива провести акцію в нашому місті виникла у колективу гімназії номер 2. Всі зібрані подарунки та кошти через волонтерів будуть доставлені вихованцям дитячого садочка та дитячого онковідділення в Мар'янці, що на Донеччині. Кожен небайдужий зможе стати помічником Святого Миколая. Треба просто принести іграшки, книжки, солодощі чи канцтовари до резиденції Святого Миколая, яка знаходиться в гімназії номер 2 по вулиці Адміральській, 24. І 19 грудня в гімназії відбудеться благодійний ярмарок, під час якого підбиватимуть підсумки акції «Миколай про тебе не забуде». Що ж, на такій благодійній та патріотичній ноті ми завершимо цей випуск і такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 6 грудня. Ми ще раз вітаємо наших армійців з професійним святом, бажаємо і їм, і всім нам всього найкращого, здоров'я і, головне, миру. Завтра будуть вже інші події і перший випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 8 ранку на нашому телеканалі. Я бажаю вам здоров'я і всього найкращого. До побачення.